Про підготовку до вступу у 2022 році та нові спеціальності у Луцькому національному технічному університеті будемо говорити сьогодні в програмі «Актуально». Мене звати Наталка Коваль. Вітаю вас. Гостя студії Ірина Бандура, відповідальна секретарка приймальної комісії Луцького НТУ. Доброго вечора. Доброго вечора. Нещодавно практично у всіх онлайн-ЗМІ повідомляли про те, що Луцький НТУ нині без паперів. Розкажіть про це детальніше. Луцький національний технічний університет віднедавна доєднався до Дії, до додатку Дія. І якраз зараз в умовах вступної кампанії це дає нам масу переваг. Ви знаєте, що обов'язковим елементом вступної кампанії є подача документів нашими вступниками. І зараз якраз за допомогою додатка Дія наші вступники зможуть використати цей застосунок для того, щоб подати нам документи в онлайн-форматі. Тобто документи, які наявні в цьому застосунку, це паспорт і ідентифікаційний код. Якщо даний застосунок буде далі прогресувати, і ми зможемо застосовувати завантаження в Дію свідоцтва про повну загальну середню освіту, то вже під час самої вступної кампанії це ще полегшить нам роботу. І ми дуже чекаємо на впровадження таких технологій. На часі ми можемо скористуватися подачею документів, якраз паспорта, тобто свідоцтва про народження або паспорта, і ідентифікаційного коду. Наразі поки що це два документи, які будуть використовуватись саме через цей застосунок. Вже нині працює це чи ще так, ні? Так. Тобто вже працівники університету між собою, якщо там потрібно обмінятися якоюсь інформацією, так, то можна. Так. Зараз нас це використовується якраз при роботі бухгалтерії і, зокрема, при замовленні електронного читацького квитка в нашу бібліотеку. От, оскільки вступна кампанія в нас буде стартувати, по суті, з 1 липня, от до того часу якраз ця дія буде більш поширеною, і ми будемо це використовувати. Як працює Дія QR? За яким принципом? Якщо у вас є телефон, так, ви можете завантажити цей додаток. Я думаю, що він у вас вже є встановленим. І таким чином звідти сканувати якраз ваш паспорт і передати це у цифровому форматі на електронну адресу приймальної комісії. Ми бачимо цю інформацію, відразу використовуємо її в документообігу. Тобто одразу з Дії можна надіслати так, на чиюсь так, електронку? Так. Все настільки просто. В принципі, хочу ще з вами поговорити про нові спеціальності в університеті. Знаю, що їх є багато, як мінімум багато анонсують, зокрема фешн-індустрія. Розкажіть, в принципі, наскільки складно започаткувати якусь нову спеціальність у виші? Що для цього потрібно? Я зрозуміла. Значить, зараз наш університет здійснює підготовку бакалаврів за 56 освітніми програмами. І в цьому році ми започатковуємо 8 нових освітніх програм на бакалавраті. Це освітні програми, які, ми кажемо, відповідають сучасним вимогам. Наскільки важко започаткувати? В першу чергу це повинно бути кадрове забезпечення. Тобто зараз ліцензійний обсяг підготовки фахівців за певним освітнім ступенем визначається в цілому для університету. Університет сам перерозподіляє ці ліцензійні обсяги між освітніми програмами на вимогу підготовки фахівців, враховуючи тенденції ринку праці на підготовку саме тих фахівців, які є зараз затребувані на ринку праці. І ми маємо право відкривати нові освітні програми, якщо ми маємо для того кадрове забезпечення і, відповідно, складено навчальний план хоча б на один навчальний рік. В кращому випадку, звичайно, це має бути на весь період навчання на бакалавраті. Тобто, якщо інститут, університет має такі резерви, кадрові резерви, має кадровий потенціал, має можливість забезпечення матеріально-технічною базою, ну і головне, має складену, розроблену освітню програму, він може започаткувати навчання фахівців за певним освітнім напрямом. І, відповідно, ми з вами маємо 8 освітніх програм, які будуть за початковані в цьому році. Вони будуть вперше в нашому університеті саме на бакалаврському рівні. От ви добре сказали, що в нас буде в технологіях легкої промисловості фешн-індустрія, тобто ми говоримо про модну індустрію. От. І ми з вами будемо мати підготовки фахівців ще за декількома освітніми програмами. Зокрема, це цифровий маркетинг,
цифрова економіка, інформаційні системи та технології. Такий дуже цікавий, так надзвичайно цікаво, з моєї точки зору, освітню програму ми започатковуємо, це медіатехнології та піар. От, тобто це, що взагалі дуже на вимогу часу, це, що дуже актуально, це налагодження зв'язків з громадськістю, це фахівці в медіаіндустрії, це фахівці реклами. От, тобто ми започатковуємо саме ті освітні програми, які на сьогодні найімовірніше, з великою достовірністю ми можемо стверджувати, будуть мати попит на ринку праці і є цікаві для молоді. Ще однією такою освітньою програмою є надзвичайно цікава освітня програма «Штучний інтелект та аналіз масивів даних». Тобто це те, що зараз потребують абсолютно усі галузі, усі сфери, виробничі сфери, сфери соціальні, сфери навіть політичні. От, тобто це те, що буде на часі і те, в чому ми обов'язково досягнемо результату. Одразу хочу запитати про фахівців тих спеціальностей. Чи важко їх знайти у Луцьку чи ні? Чи запрошуєте колег з інших міст, аби викладали тут? Поки що ми маємо надзвичайно потужний власний резерв. Якщо ми говоримо про розвиток певної освітньої програми, зрозуміло, що вона розвивається на тому факультеті, де є суміжні або дотичні освітні програми, і ми маємо великий кадровий потенціал для того, щоб самим започаткувати, створити і розвивати цю освітню програму. Тобто мова йде зараз поки що про започаткування, а тоді ми будемо бачити, як ці освітні програми будуть, власне кажучи, формуватися, і потребу яких фахівців ми можемо очікувати, можливо, ми будемо долучати стейкхолдерів, тобто людей, які мають величезний практичний досвід. От в даному напрямку діяльності, звичайно, що вони будуть долучені. Це зараз університет пропагує такі методи навчання, коли крім викладачів, професійних викладачів, чи в нашого університету обов'язково запрошуються наші роботодавці, які мають величезний практичний досвід, і ми залучаємо їх і до проведення лекцій, і практичних занять. От, тобто ми долучаємо фахівців, які вже мають досвід і мають наробки в даній сфері. І які одразу можуть собі знайти майбутніх працівників в університеті в разі чого. Так, зараз освітній процес – це залучення дуже багатьох суб'єктів. Ми говоримо про викладача, ми говоримо про студента, який теж, про здобувача вищої освіти, який теж приймає участь в цьому освітньому процесі. І обов'язковим є залучення якраз роботодавців. Це і на етапі розробки самої освітньої програми. Те, що хоче наш роботодавець бачити в фахівців. Фахівцях, яких ми будемо готувати для того, щоб наші випускники мали можливість однозначного працевлаштування. Цим і цінна якісна підготовка, коли наші випускники відразу мають можливість влаштуватися за спеціальністю і працювати. Але поки що, як точно викладатимуть той чи той предмет новий, який з'явиться, нову спеціальність, ще невідомо. Тому що ще не зрозуміло, скільки потрібно тих стейкхолдерів, в принципі, скільки викладачів, чи вже є певний план роботи? Звичайно. Коли ми з вами говоримо про започаткування освітньої програми, вона обов'язково повинна мати складений навчальний план. Тобто ті дисципліни, які будуть читатися, який буде саме розподіл цієї дисципліни, складова лекційна, практична, лабораторна, обов'язкова практика, зміст наповнення цієї дисципліни, які будуть читатися, дисципліни професійного спрямування, вільного вибору студента. Це все має бути на початок започаткування, власне кажучи, самої освітньої програми. Тобто і кадровий потенціал, і кадрове забезпечення, ми кажемо в даному випадку про групу забезпечення освітнього процесу, і складений навчальний план, за яким ми будемо вчити цих дітей, вони з цим вже мають можливість ознайомитися перед тим, як студент приходить на навчання, абітурієнт, коли він ще не є студентом, він має можливість ознайомитися з змістом освітньої програми, яка буде читатися, на яку він буде вступати, що йому будуть читати, хто йому буде читати, які компетентності він здобуде, навчаючись на цій освітній програмі. Просто ви, наприклад, сказали про медіатехнології. Це дотично до журналістики. Так. Я одразу це там записала, визначила для себе. І я знаю, що дуже мало в цілій Україні є хороших медіатехнологів, які дійсно працюють. Тому долучити фахівців відповідної галузі до викладання теж буде складно, якщо вони дійсно фахівці. Бо дуже часто ми можемо почути про те, що там людина викладала
нехай там будь-який один предмет, тут додалася нова спеціальність, і вона вже викладає на новій спеціальності, не маючи для цього досвіду якоїсь певної бази, щоб не було в тому якихось певних проблем. Я думаю, що в нас в місті є достатня кількість фахівців, яких ми зможемо залучити якраз в якості стейкхолдерів для того, щоб гарно започаткувати, успішно реалізувати і в кінці кінців втілити ту освітню програму, про яку ми з вами говоримо. Я думаю, що ми будемо тісно співпрацювати з вашою організацією, з вашим 12-м каналом, от для того, щоб максимально реалізувати те, що ми задумали, те, що ми хочемо втілити. Чому я одразу сказала про фешн-індустрію, коли ми почали з вами про це розмовляти? Тому що читала інтерв'ю ректорки Ірини Вахович, яка розповідала про те, що зараз працюють над матеріально-технічною базою і хочуть зробити подіум, щоб воно було якомога більш наочно. Розкажіть, в принципі, про цю матеріально-технічну базу, що ще для цих нових спеціальностей планують зреалізувати в університеті? В нас в університеті проходять зараз надзвичайно потужні інфраструктурні зміни і зміни про посилення якраз матеріально-технічної бази. Тобто ви бачили, які в нас проводяться реорганізації, які проводяться ремонти в навчальних корпусах, перебудова навчальних корпусів, що відбувається, власне кажучи, в нашому спорткомплексі, коли залучені величезні інвестиції, величезні кошти для того, щоб це вивести на якісно новий рівень. Тобто, коли будується сертифікований стадіон з можливістю приймати змагання міжнародного класу, міжнародного рівня. Це вже є показник. Точнісінько те саме стосується нових програм, які започатковуються. Дана освітня програма працює в межах спеціальності технології легкої промисловості. І вона не є новою для нашого університету. Ми просто будемо започатковувати нову освітню програму. Вони мають величезну матеріально-технічну базу, мають лабораторію технології легкої промисловості. А в даному випадку спрямування буде більш таке локальне, більш вузько спеціалізоване. І, звичайно, що нас головна в корпусі планується запустити якраз цей подіум, проводити покази цих колекцій, які будуть створюватись нашими і студентами, і нашими фахівцями. Я думаю, що це буде дуже цікаво і дуже гарно. Протягом останніх років в технічних вишах є така є така тенденція, коли вони запроваджують не зовсім технічні спеціальності. І так само знаємо, що, наприклад, в ЛНТУ є право. І кожного року набирають 50 студентів, якщо я не помиляюся. Так, це ліцензійний обсяг, і він, в принципі, виконується. Як ставитись до того, аби в технічних вишах от були такі спеціальності, зокрема, гуманітарні? Чи бачите розвиток в цьому напрямку, чи все-таки ні? Однозначно. Будь-який університет, який позиціонує себе сильним гравцем на ринку освітніх послуг, він повинен реагувати на вимоги цього ринку. Ми є надавачем освітніх послуг. Чим якісніший їх рівень цих послуг, тим, звичайно, ми є більш конкурентно спроможними. Якщо ми з вами говоримо про започаткування нових освітніх програм, то, звичайно, складається стереотипне враження, що університет, який взагалі є технічного спрямування, може розвиватися, якісно розвиватися тільки в цьому напрямку. Насправді, це, мабуть, не зовсім правильна думка, оце, мабуть, стереотипне уявлення. І через те, якщо університет має для цього резерви, ми говоримо з вами про кадрові і про матеріально-технічні резерви, має спроможність відкрити нову освітню програму. І якщо він бачить в тому майбутнє, чому ні? Ми успішно започаткували нові освітні програми, які, можливо, дещо виходять за стереотипне мислення технічного напрямку, технічної галузі. Але нам це вдалося. Ми підтверджуємо якість своєї праці якраз тими фахівцями, яких ми готуємо, які успішно працевлаштовуються і показують дуже гарні результати. Тобто, в даному випадку, якщо ми маємо можливості і хочемо це робити, мені здається, ми маємо на те право. Плюс 8 нових програм, які, от ви кажете, в ногу з часом. А чи є якісь такі спеціальності, які, можливо, станом на сьогодні застарілі і які потрібно чи то переосмислити, чи, в принципі, вже від них відмовитися? На рахунок відмовитись я б не ставила так питання. Справа в тому, що усі освітні програми, за якими ми готуємо своїх фахівців, зокрема освітнього ступеня бакалавр, вони всі є апробовані часом. І якщо ми з вами маємо дещо змінені вимоги до фахівців тієї чи іншої освітньої програми, тобто потребує сучасний ринок праці
більш вузького спрямування, надання інших компетентностей. Тому якраз на це все реагуємо. Якщо ми з вами візьмемо класичні освітні програми, які, власне кажучи, з яких започатковався наш університет, то вони зараз настільки є вдосконаленими, вони є адаптованими до вимог ринку праці. І якраз ми здійснюємо напрям за абсолютно за усіма освітніми програмами. І набір наших абітурієнтів за всіма освітніми програмами. Ми аналізуємо ці освітні програми. Якщо ми бачимо якісь складнощі щодо набору абітурієнтів, то в такому випадку ми проводимо, що називається, мозговий штурм і шукаємо можливості вдосконалення цієї освітньої програми для того, щоб вона знову набула більшої конкурентної спроможності, для того, щоб ці фахівці мали можливість працевлаштування. Ну, зрештою, нині вищі автономні, то можна сказати, що якщо десь менше людей на якусь спеціальність, на іншу більше, то там можна скоригувати місця, правильно? Так, мова йде про перерозподіл ліцензійних обсягів. Якщо ми, наприклад, бачимо значне зростання на протязі декількох останніх років наших вступників, кількості наших абітурієнтів і майбутніх потенційних студентів на факультет комп'ютерних та інформаційних технологій, це зараз на часі, це надзвичайно актуально, перспективно, і наші студенти якраз хочуть здобувати знання в даних напрямках, то в цьому році ми здійснили перерозподіл і збільшили ліцензії на ті освітні програми, де спостерігається великий конкурс, велика кількість людей, які хочуть навчатися, які хочуть вступити саме за цими освітніми програмами. Тобто в даному випадку це автономія вузу, і вуз аналізує умови вступну кампанію минулорічних, декількох минулих років, так, робить відповідні висновки і має можливість коригувати, тобто якраз здійснювати перерозподіл цієї ліцензії. Він видається на освітній ступінь, на бакалаврат і на магістратуру, а далі це вже вибір навчального закладу. Як думаєте, попит породжує пропозицію, чи все-таки вищі повинні йти на крок вперед і розуміти, що на ринку праці, які спеціальності будуть затребувані через років 5, коли вже, власне, їхній абітурієнт випуститься з університету? Звичайно, що зараз світ настільки динамічний, він настільки швидко розвивається, що говорити про довготривалий період прогнозування, так? Зараз довготривале прогнозування, воно має величезну похибку. На ринку праці з'являються такі освітні програми, на ринку праці з'являються такі професії, під які ми повинні розробляти і створювати освітні програми, про які щороків 5 навіть не велася мова. Тобто в нас настільки змінився світ, ми говоримо про абсолютну діджиталізацію, так? І ті виклики, які, власне кажучи, відбулися в цілому в суспільстві, вони абсолютно переформатували і професії, і взагалі саме світосприйняття, ритм наш життя, навіть остання пандемія показала нам, що ми можемо, ми повинні розробляти такі освітні програми, які якраз дають можливість адаптувати класичні освітні програми під сьогоднішні вимоги. Давайте не будемо далеко ходити, ми візьмемо з вами освіту. От хіба ми з вами могли уявити, що нам доведеться вчити наших дітей, вчити наших студентів виключно в онлайн-форматі? У нас були такі періоди, коли ми вимушені були піти виключно на формат онлайн-навчання. Значить, ми з вами говоримо вже про цифрову освіту, про використання цифрових технологій. Це ні в якому випадку не замінює офлайн-навчання. І якраз наш університет стоїть на таких жорстких позиціях, щоб максимально використовувати офлайн-навчання. Бо ми стикнулися з величезними проблемами. Проблемами в тому, що ефективність навчання онлайн, на жаль, вона гірша. От спілкування в аудиторії, воно є живе, його ніхто ніколи не замінить. Точнісінько так само, як наше спілкування зараз з вами в цій студії, ми могли б собі гарно поспілкуватися по телефону, але це зовсім інше, це абсолютно інше. І звичайно, що прогнозування, короткотривале прогнозування, от якраз на період 5 років, це є те, що повинні проводити усі заклади вищої освіти і розглядати, навіть не стільки відкривати нові освітні програми, а адаптувати існуючі під ті вимоги і під ті тенденції, які зараз відбуваються. Ми це успішно робимо. Ми відкриваємо нові освітні програми і ми адаптуємо ті, які в нас вже викладаються дуже багато
багато років, підготовку, за якими ми здійснюємо багато років. Ми їх робимо наближеними до сучасних умов для того, щоб вони точнісінько так само були затребувані. Ми з вами починали нашу розмову із дії QR, з того, що вже наступного року абітурієнтам буде легше подати документи в університет. Але, в принципі, хочу за вас запитати, чи ще щось змінилося у вступі 2022 року? В 2022 році ця вступна кампанія буде схожа на кампанію 2021 року. В якому форматі? По-перше, ми однозначно будемо приймати своїх абітурієнтів на основі результатів конкурсного відбору, який формується за результатами здачі ЗНО. Тобто це ніхто не відміняв, і воно, в принципі, не може бути відмінене згідно чинного законодавства. На що я хочу звернути увагу наших майбутніх вступників, тобто потенційних абітурієнтів. Зараз буде стартувати період реєстрації на ЗНО. Він буде з 1 лютого по 9 березня. І якщо зараз уважно прочитати умови прийому і правила прийому, які розробляють заклади вищої освіти на основі умов, то я звертаю увагу майбутніх вступників на посилення ролі сертифікату ЗНО з математики. Тобто зараз ще збільшився перелік тих освітніх програм, де математика є другим обов'язковим предметом. Перший – це українська мова або українська мова і література на певні освітні програми. Другий – це левова частка, це математика. Навіть такі галузі підготовки, як та сама журналістика, теж другим є ЗНО з математики. Тобто, однозначно посилюється роль математики. Ну і третій предмет – це буде на вибір з переліку усіх решту, які не є обов'язковими вказаними в переліку сертифікатів. Ну і той, який, звичайно, абітурієнти здадуть якомога краще. Тобто, хочеться отримати якомога кращий результат для того, щоб створити цей, відповідно, отримати максимальний конкурсний бал. Що стосується прийому документів, то з 1 липня вони будуть реєструвати електронні кабінети. Хочу вам сказати, що це неймовірна річ реєстрація електронного кабінету. Це значно полегшує, на порядок полегшує роботу приймальним комісіям. От, коли буде стартувати сама вступна кампанія з 1 липня реєстрація електронних кабінетів, якщо виникають якісь клопоти, то звичайно, що ми своїм абітурієнтам надаємо консультаційні послуги і допомагаємо їм створити ці електронні кабінети. Потім в нас з 14 липня, власне кажучи, чи буде подача заяв, знову ж онлайн-формат, от і подача самих документів в приймальній комісії. От 27 липня надійдуть рекомендації в електронний кабінет для вступників про рекомендації на зарахування на бюджет. Вони подадуть заяви, виставлять пріоритети, оберуть освітні програми, а потім буде процедура виконання умов на зарахування. Тобто вони вже принесуть оригінали документів до нас в приймальну комісію. З додатку Дія ми завантажимо їхні паспортні дані і ідентифікаційний код. От і вже будемо формувати рекомендації на зарахування. Чи можуть уже нині 11-класники, учні випускних класів, звертатися до вас за якимись певними консультаціями, чи, можливо, навіть відвідувати якісь певні пари для того, аби зрозуміти, як це буде відбуватися на все. Звичайно, звичайно. В нашому університеті якраз дуже налагоджена ця співпраця з нашими потенційними вступниками. Ми кажемо про абітурієнтів поки що. От крім того, що в нас гарно розроблений сайт нашого університету, де наявна абсолютно уся інформація. Крім того, ми дуже гарно зараз представлені в соціальних мережах, Facebook, Instagram, на створені свої власні канали, от для того, щоб ми могли максимально донести інформацію про вступ, взагалі про вступ в цілому. Мова не йде тільки про наш університет, хоча, звичайно, ми в першу чергу чекаємо своїх вступників. От, але мова йде взагалі про вступ у заклади вищої освіти, про те, як правильно зреагувати, як правильно поставити пріоритети в заявах, в електронних заявах, які подаються. Взагалі, що таке пріоритет? Як розраховується конкурсний бал? Ми надаємо повний спектр консультацій, постійно на сайті є наші телефони, зокрема, мій особистий телефон відповідального секретаря приймальної комісії. І хто б до мене не потелефонував, я завжди надаю консультації. Те, що цікавить, те саме і фахівці нашої приймальної комісії працюють в такому режимі. Ну і зараз ще, поки нам є можливість, ми проводимо зараз дні відкритих дверей наших факультетів. І от якраз оці онлайн-зустрічі, коли
в форматі Zoom-конференції або в форматі Google Meet, то до нас долучаються випускники старших класів, шкіл, гімназій і коледжі. Вони якраз цікавляться особливостями вступної кампанії, яка буде у 2022 році. Тобто, доступ до інформації, він абсолютно відкритий. Ваше бажання, ваше будь-яке запитання, і ми дамо на це професійну відповідь і консультацію. Гаразд, дякую вам за сьогоднішню нашу розмову. Я вам дякую за запрошення, за можливість спілкування і за те, що я мала можливість додати ті відповіді на ті запитання, які, мабуть, є цікавими. Дякую вам. Нагадаю вам, що гостею студії була Ірина Бандура, відповідальна секретарка приймальної комісії Луцького національного технічного університету. Це була програма «Актуально». Мене звати Наталка Коваль. Побачимось.